Доброго вечора. У прямому ефірі тема дня. З 1 липня цього року в Україні діятимуть нові вимоги до якості молока. Зокрема, заборонять реалізацію молока другого гатунку. Що це означає для жителів краю, про це піде мова далі. Поряд зі мною Василь Кіча, заступник директора департаменту агропромислового розвитку облдержадміністрації, та Олександр Дністрян, начальник управління безпечності харчових продуктів та ветеринарної медицини головного управління Держпродспоживслужби в області. Розпочнемо розмову за мить, а поки переглянемо сюжет. Все коров'яче молоко в Україні поділяють на 4 сорти – екстра, вищий, перший та другий. Гатунок молока залежить від комплексу показників, зокрема наявності мікроорганізмів на 1 кубічний сантиметр. Для того, щоб підвищити якість продукції, з 1 липня молоко другого гатунку підприємства на переробку не прийматимуть. Втім, більшість молока, яке у селян купують фабрики, належить до другого сорту. Купують його дешево, в середньому по 5 гривень за 1 літру. Галина Дубчик, яка мешкає у селі Дідківці Зборівського району, тримає 2 корови. За один раз кожна дає по 6 літрів молока. Жінка каже, самі продавати власну молочну продукцію значно вигідніше, ніж здавати на підприємство. А найкраще мати постійних клієнтів, які знають і господиню, і тварину. Та я маю своїх клієнтів, маю, збуваю. Тут здачі в мене беруть, і з села беруть люди, ставлять мої корови. І нема, щоб хтось брав на ті молокозаводи. Нема. Нема таких, щоб ви брали. Але її вигідніше продати. Це ж підтверджує і лікар ветеринарної медицини Микола Мусієнко. За його словами, якість молока залежить від гігієни не лише тварини, а й людини, яка його збирає. Якщо покупець впевнений у гігієні двох, може сміло купувати домашнє молоко. В іншому випадку краще придбати так зване ринкове або магазинне молоко, перевірене спеціалістами. Я сам особисто перевіряв і неодноразово перевіряв людей, добросовісних, порядних людей, яких часом люди мають свого покупця чи продавця, і один другого шанує, молоко продається на найвищому гатунковому рівні, яке відноситься до екстра-класу, до екстра-гатунку. Лікар застерігає, що найнебезпечніше купувати молоко на стихійних ринках. Адже навіть на організованих торговицях їхня служба щороку вилучає понад 1500 тонн зіпсованої молокопродукції. А на одній з вулиць Тернополя в місті стихійної торгівлі працівники Держпродспоживслужби виявили 83% молока, розбавленого водою. Одним із способів підвищити якість молока є використання доїльних апаратів, які забезпечують чистоту сировини, каже очільник департаменту агропромислового розвитку облдержадміністрації Володимир Стахів. В області діє програма, приємно, щоб відмітити, що виділяються кошти. Минулому році ми виділили 300 тисяч гривень на придбання доїльних апаратів для особисте селянське господарство. Ми відшкодовували господарствам, в кого є 3 і більше корови, 5 тисяч гривень за придбання доїльного апарату. Разом з тим, добрим способом підвищення якості молока може стати кооперація, каже Володимир Стахів. Адже тоді селяни зацікавлені у виготовленні якісної сировини. Вони можуть спільно закуповувати і використовувати обладнання, організовувати збут і забезпечувати ветеринарний догляд. Отож, відомо, що нові вимоги до якості молока пов'язані з асоціацією з ЄС. Розкажіть, будь ласка, насамперед, що передбачають нові вимоги, про що йдеться? Йдеться насамперед про підвищення якості, тобто санітарної гігієни молока. В Європейському Союзі немає поділу молока на гатунки. Там є єдиний гатунок, який відповідає нашому екстракласу. Україна, коли підписала торгівельну асоціацію з Європейським Союзом, прийняла на себе зобов'язання свої нормативні документи привести у відповідність до європейських вимог. Таким чином, діючий стандарт, який діє на сьогоднішній день, так, він передбачає наявність 4 гатунків. Останній гатунок, другий, приймається з числом мікробних клітин в 1 кубічному сантиметрі більше 3 мільйонів. Це фактично є забруднене молоко. І жоден із переробних підприємств не може гарантувати, що використовуючи таке молоко, він може зробити гатункову продукцію. Тому було прийнято рішення, яке мало вступити з початку нового року, але фактично засідала наукова рада, яка прийняла рішення відтермінувати терміном на 1 рік. Це пов'язано не лише із тим, що є трудності і складності з самим переходом на такий рівень,
Це і 4 квітня вступить в дію новий закон про державний контроль. Тим більше буде підготовлений наказ про державний контроль, який буде визначати, хто, яким чином буде здійснювати перевірку за особистими селянськими дворами, які утримують на даний момент продукцію. Що безпосередньо означають ці зміни для селян, які займаються виробництвом молока? Ці зміни безпосередньо визначають те, що селянину прийдеться більше приділяти уваги гігієні отримання самого сировини молочної. Це буде стосуватися чистоти, в першу чергу, як самої тварини, так і самої людини, яка це отримує. Тому що, як сказав в вашому сюжеті Микола Тимофійович Мусієнко, в першу чергу це залежить від гігієни. Так? Це, в першу чергу, буде призначений додатковий ветеринарний контроль за твариною, тобто це буде перевірятися прослідкованість не лише, чи тварина чиста, чи її лікували, в першу чергу, чи молоко не містить заборонених домішок, в тому числі метаболітів, антибіотиків. Це, в тому числі, буде, чи селянин зможе доказати простежуваність цього молока, кому він її віддає. Записи відповідні профілактичних щеплень, це записи відповідних обробок тварини. Так? Тобто сам господар буде гарантувати, що тварина його є здоровою в першу чергу, і молоко, яке він отримує, є не нижче першого класу, тобто молоко буде чисте, а це, в свою чергу, покращиться на якості самої сировини. Отож, йде мова про підвищення якості молока, а не про заборону домашнього молока. Звичайно, звичайно. Ніхто не буде забороняти реалізацію молока від приватної селянської фермерської якоїсь там ферми. Тому що насамперед стандарт розрахований на підвищення якості самого молока і на підвищення гігієни утримання його. А як ви можете охарактеризувати загалом виробництво молока на Тернопільщині по якості? Яке молоко виробляє Тернопільщина, пане Василю? Якщо говорити по якості молока, то ми на сьогоднішній день можемо відмітити те, що зараз, якщо раніше не було екстрагатунку, то на сьогоднішній день близько 8% вже екстрагатунку іде, приймається молокопереробними підприємствами. Слідуючи, саме найбільший відсоток – це йде першим гатунком. І на сьогоднішній день зменшується кількість другого гатунку. Таким чином, це свідчить аналіз за останніх 10 років. Тобто якість покращується. Що, які шляхи взагалі-то покращення якості молока і яка мета взагалі? Ціль – це отримати більше ціну, вищу ціну. Ну, ніколи ти не отримаєш вищу ціну за низьку якість. Тому-то перший шлях, який був названий, це дотримання гігієнічних норм при доїнні корів, далі зберігання і транспортування. Слідуючий етап – це підтримка і розвиток сімейних ферм. Адже ми, коли проводили опитування, то в області на сьогоднішній день утримують 3 і більше корів, 1600 дворів. Це говорить про те, а є домогосподарства, які утримують 9 і більше корів, це більше 100 дворів. Це говорить, що цю ланку потрібно підтримувати чим? Технічно. І третій шлях – це створення сільськогосподарських обслуговуючих кооперативів молочного напрямку. І також хочу почути, які обсяги виробництва молока на Тернопільщині. Щодо обсягів, за минулий рік вироблено 453 тисячі тонн молока. Що це за молока? Давайте структуру поглянемо. З них 73 тисячі тонн молока вироблено сільськогосподарськими підприємствами. Це тобто нині підприємства, які мають більш кращу технічну забезпеченість, обладнання і молокопроводи, і доїльні установки. З них 380 тисяч – це виробляється в господарствах населення. Із цих 380 тисяч, 58 тисяч лише закупляється молокопереробними підприємствами. Тобто 13%. І цим 13% треба працювати над підвищенням якості, щоб не втрачати на
на ціні за рахунок якості. Я рахую, що сьогодні лише продаючи першим гатунком, ми можемо автоматично ціну збільшити на 30%. Це вже на сьогоднішній день довели сільськогосподарські обслуговуючі кооперативи, які є сьогодні створені у області. Це їх 8 кооперативів молочного напрямку. І вони продають, сьогодні від них закупляють молоко в межах 7 і більше гривень, коли в середньому 5-5-5-50. Уточніть, будь ласка, які обсяги виробництва домашнього молока, так званого молока другого гатунку? Ні, ми беремо загальне 380 тисяч. Як це розподіляється? Я вже повторюю, 58 тисяч забирається, закупляється молокопереробним підприємством, решту ринок як розподіляється? Це власне споживання і закупівля населенням серед там сусіди чи близькі, знайомі. І друга категорія, тобто третя категорія, яка субу заготовляє молока і продає на ринках. Тому то до всіх цих трьох мається на увазі вимоги одні – це отримати високоякісне молоко, дотримання гігієнічних правил. Адже ми не хочемо, щоб кожна дитина чи ми особисто як споживачі споживали неякісне молоко. Це є основа. Наскільки дорожче селянин зможе продати якісне молоко? Я вже, це все залежить, до якого гатунку ми доведемо. Якщо ми зможемо отримати молоко при доїнні, адже у природі нема неякісного молока. Це за рахунок діяльності людини ми отримуємо таке молоко. Адже коли ми отримуємо молоко високоякісне, ми його повинні до 2 годин охолодити до температури 6 градусів і зберігати. І далі це молоко воно буде претендувати як на перший гатунок або на вищий гатунок. Тоді і ціна не буде 5,50, автоматично буде 8 гривень або 9,50-10 гривень. Я вже за екстра гатунок тут треба шляхом безконтактного методу доїння. Тобто через апарати, прямо в молокопроводи, чи в доїльні установки і в танк, чи через очищення. А так зване ручне доїння можна використовувати для того, щоб отримати молоко вищого гатунку? Ніколи. При ручному доїнні ми не досягнемо тої мети. Ми отримаємо, можемо отримати перший гатунок, але ніколи не вищий і не екстра клас. Бо тому що ми основні ж параметри, чи як то є, це бактеріальна забрудненість, наявність соматичних клітин, далі кислотність і чистота, і густина. Оце такі параметри, які, в принципі, людина може вплинути в будь-який момент. Пане Олександре, як буде визначатися якість молока з 1 липня? З 1 липня, по-перше, це я би хотів почати з того, що в вересні місяці вступили в дію зміни до закону, який сьогодні забезпечує показники якості щодо всіх харчових продуктів. Зокрема, всі великі підприємства повинні запровадити в себе так звану програму самоконтролю, яка заснована на принципі контролю у критичних точках. Що це таке? Основний її принцип – це простежуваність своєї продукції і простежуваність сировини, яка приймається на переробку. Так? Молоко не повинно поступити на переробку, якщо воно є завідомо забруднене, чи воно не відповідає державному стандарту. Тому в першу чергу контроль будуть здійснювати на виробництві. Це так звані виробничі лабораторії на підприємствах. Перед тим, як злити молоко в загальний котел, проходить повністю вся перевірка. Підприємства на сьогоднішній день забезпечені тест-системами «Експрес», які за допомогою ультразвуку можуть визначити певну кількість показників, чи молоко відповідає, чи не відповідає. Крім того, є «Експрес-лабораторії», які визначають вміст забруднюючих речовин, такі як антибіотики, так? Щоб не попало антибіотик в молочну продукцію. В свою чергу простежуваність передбачає крок назад. Тобто потрібно подивитися, звідки це молоко прийшло. Молоко нас приведе або до кооперативу, або до молокозливного пункту. Так? І цей завідувач, чи кооперативу, чи молокозливного пункту, також в свою чергу повинен забезпечити дієвий контроль, щоб не допустити змішування зараженого молока, будемо так його називати, несортового, із молоком сортовим. Тому що в кінцевому результаті
буде утворюватись продукт, який неналежної якості, і сам його не приймуть потім на переробку. В свою чергу це також зобов'язує його мати в себе апарати, які будуть визначати продукцію, якість сировини, в тому числі і на антибіотики, експрес-методи і таке інше. І, звичайно, відповідальність не знімається самої власника тварини. Так? В першу чергу закон визначає, що відповідальний за якість є тільки виробник, і відповідальність свою він несе в тому числі і по законодавству лише виробник молока. Так? Також повинен бути власник тварини, забезпечити і контроль за самою твариною, контроль за чистотою отримання молока і контроль забезпечити за всіма показниками якості. От, припустимо, є селянин, у нього є 3 корови, він наразі здає молоко. Що йому потрібно робити, щоб він і далі міг продавати своє молоко і підвищити якість молока? Що потрібно робити на практиці, пане Василю, що порадите? На практиці це потрібно і це треба робити. Це перш за все забезпечити себе для того, щоб забезпечити доїння, механічне доїння. Тобто закупити доїльний апарат. Перш за все. Ну, але іще перед тим це чистота, дотримання санітарно-гігієнічних правил отримання молока. Все. І далі зберігання. Другий етап. Але давайте так, потрібно для того, щоб це все зробити, потрібна якась допомога. Для того держава з своєї сторони повинна надати допомогу, або обласний бюджет надати допомогу. Що ми маємо? Була програма в 2011-2012 роки, коли держава частково компенсувала закупівлю вартості доїльних установ, індивідуальних доїльних установ. Таким чином, 153 сімей скористалися цією допомогою і вже закупили доїльні апарати. За минулий рік обласна рада прийняла розроблену програму Департаменту агропромислового розвитку, теж компенсація вартості закуплених доїльних установок. За минулий рік було відшкодовано людям, 60 селянам, при тому, що вони закупили доїльні апарати, в яких 3 і більше корови. Це вже є якраз для того, щоб покращити якість. І слідуюче, я ще хочу наголосити, що в цьому році розроблена програма, яка буде підтримувати сільськогосподарські обслуговуючі кооперативи. Сума виділяється з державного бюджету 100 мільйонів гривень, якраз на закупівлю обладнання для зберігання і переробки продукції. І туди якраз попадають кооперативи молочарського напрямку. Там іде категорія кооперативів інші, але оскільки тема сьогодні молочного напрямку, то це. Тому-то простій людині не буде можливості отримати цю державну допомогу. А шляхом створення сільськогосподарської обслуговуючого кооперативу така допомога буде надана. І тоді члени кооперативу, вони будуть надавати те, що і казали, і ветеринарна допомога, і селекційно-племінна допомога, і якраз і інші методи і схеми для того, щоб якраз покращити якість молока. Адже кожна людина самостійно не може бути. І створення сімейних ферм, звичайно, що ще законодавчо вони на сьогоднішній день не оформлені, але це є теж один із шляхів, де ти можна і купити доїльні апарати, купити охолоджувачі, і таким чином, отримавши молоко, охолодив, ти маєш вже кращий гатунок і кращу ціну. І молокопереробні підприємства будуть працювати з цими господарствами. Тобто все ж таки акцент на кооперативах, як такої діяльності одиночних домогосподарств і їхній акцент на якості молока, це не дасть результату, наскільки я нараз розумію. Звичайно, що тут якраз і цим одиночним потрібно думати, як створити кооператив. Тим, хто вже має на сьогоднішній 3-4, а є й 5, і 8, і 10 корів, так, вони сьогодні можуть претендувати, вони нині можуть технічно або ще звернутися за технічною допомогою. І іншим у них легко буде співпраця з переробними підприємствами. А одиночним селянам треба об'єднуватися для того, щоб якраз отримувати велику кількість і велику ціну. Але повинні
всі розуміти, хто об'єднується, ціль. Що ціль наша – це якість і підвищення ціни, а не один хоче таке молоко здавати, а другий таке. Тут не вийде, тут треба бути всім добросовісним і об'єднуватися, і для того буде якраз контроль, я думаю. Як працюють кооперативи? Пропоную переглянути відеоматеріал на цю тему. Це Лазурка, це Валентинка, це Мрія, це Нічка, це Бурьонка, це Кучерява, це Березка, це Дора і Маргарита. До усіх своїх курівок на імена звертається фермер Олександр Житков, а їх у нього 10. Ферма Олександра Житкова – одна з 8 сімейних ферм, які в останні роки активно почали з'являтися довкола села Покровського на Запоріжжі. Ну, працюю на себе, я сам виріс в селі, родився в селі. Батьки фермерством все життя займалися землею, батька на землі працював. Молочне господарство дає Олександрові працю на себе і гідний заробіток. Хоча так тут було не завжди. Що таке сільськогосподарський кооператив та для чого він потрібен? Це добровільне об'єднання мешканців одного чи кількох сіл, які хочуть розвивати певний вид свого господарства. У нашому випадку – молочарство. Оформлюється все за законом. Об'єднання реєструється, затверджується його статут, а з учасниками вкладаються договори. Члени кооперативу сплачують вступні та пайові внески, натомість можуть користуватися послугами, які надає підприємство. Це, наприклад, збір та охолодження. Охолодження молока, його переробка, ветеринарна допомога, запліднення корів та сприяння племінному розведенню. У селі Покровському кооператив створили в 2008 році. Тоді до його складу увійшло 22 родини. Стара німецька парафіяльна школа, і її вже почали люди розбирати потихеньку все. Ну, коли нам стало питання про будівлю для кооператива, сільська рада пішла нам на зустріч, і ми викупили частину будівлі за 1 гривню. Взаємини вибудовані так, що кооператив закуповує молоко у своїх членів на порядок дорожче, ніж це може запропонувати будь-хто з інших заготівельників, які працюють у регіоні. Це наш транспорт. Це МАЗ, 10-тонник, ми ним вивозимо на завод зараз. Підприємство має 4 власних молоковози. Щодня вони збирають молоко у своїх селах, охолоджують його та раз на 3 дні везуть на завод у Мелітополь. Масштаби зросли до того, що за місяць кооператив збирає більше 100 тонн молока. Нашого кооператива одних в області право на фінансову підтримку від канадців по відкриттю сімейних ферм. Що ж потрібно для того, щоб відкрити сімейну ферму? За умовами, які має кооператив Покровського з канадським фондом, кожна нова сімейна ферма отримує проект корівника на 10 голів та обладнання для нього на суму в 6 тисяч доларів. Це, наприклад, системи доїння, вентиляції, напування. Натомість до кандидатів, які претендують на підтримку, є і свої вимоги. Найголовніше – це земля для обробітку. Її має бути не менш ніж по 2 гектари на 1 корову. І самих корів у господаря вже має бути не менше 5. Ще 5 він зобов'язується докупити. Гроші на будівництво корівника теж можна взяти в кредит на 30 місяців під 15% річних. Віднедавна тут запустили нове для себе виробництво. Так, щоб зайти в цех, треба спецодежду, бахіли, все. Зараз ми в цеху по варці сиру. І саме основне в нас наша морозильна камера. Давайте тут таке пошвидше. Да, тут холодно. Це сири бринза. Вчора варилася така з паприкою. Це сметана. Не така, як у магазині, кажу зразу. А в чому інша? Ого. Це справжня сметана, селянська. Вона густа. Оце нам до понеділка хватить реалізувати. Сьогодні п'ятниця, буде ще новий сир, халумі. До понеділка будемо варити, понеділок, вівторок варити будемо. Сироваріння важливе для кооперативу для того, щоб в майбутньому не бути залежними від заводів-закупівельників і мати у своїй громаді повний цикл виробництва молока та продукції з нього. Крім того, це нові робочі місця і гроші для сільського бюджету. Отож, ми побачили приклад діяльності кооперативу у Запоріжжі.
Наразі хочу звернутися до вас, пане Василю. Розкажіть, будь ласка, як ведеться робота на Тернопільщині, щоб у нас запрацювали кооперативи? Відносно цієї теми, ми можемо слідуюче сказати, що зараз в області створено, зареєстровано 44 кооперативи, діючих 31 кооператив, з них 8 молочних кооперативів. Це є досить велика, мається на увазі, обсяг, зроблений за останні роки. Але яким шляхом це зроблено? Шляхом підтримки з обласного бюджету. Дякуючи депутатам обласної ради, що вони цю тему розуміють і підтримали. Я лише хочу сказати, що за два роки було виділено кооперативам 1 120 000 гривень. В тому числі 400 тисяч виділено сугубо молочним кооперативам. Це на обладнання, на зберігання цієї продукції. Тому-то і якраз і це є основне для того, щоб об'єднати селян і допомогти їм. Бо самі одні нічого не зроблять. І таким чином, об'єднаючись у кооператив, буде надаватися допомога. Допомога мається фінансова. Це перш за все з обласного бюджету. Ця програма діє, і вона вже діє на протязі, це третій рік буде. На цей рік виділено 650 тисяч. І якщо буде багато претендентів, звичайно, ми будемо ще додатково просити коштів обласної ради. І, крім того, виділена також програма, розроблена і працює це на часткове відшкодування індивідуальних доїльних апаратів. Теж 300 тисяч, які це буде технічно, матеріально-технічна допомога. Як домогосподарствам, які мають три і більше корови, так і сільськогосподарським обслуговуючим кооперативам молочного напрямку. І ще я сказав, що державна допомога з державного бюджету 100 мільйонів гривень. Це кооператив може отримати шляхом відшкодування закупівлі обладнання на суму до 3 мільйонів гривень. Це тобто на обладнання, яке на зберігання і переробку. Що порадити селянам? Вже братися за організацію кооперативів? Звичайно, треба над цим займатися. І всі, які є на сьогоднішній день органи, як і в районах, так і в області, департамент, проводять цю роз'яснюючу інформаційну роботу для того, щоб дійсно допомогти селянам. Даний на першому етапі якраз матеріально-технічно забезпечити себе до тих стандартів, які на сьогоднішній день будуть вимагатися. А чи не буде проблем з реалізацією молока високого гатунку, високої якості? Не буде, тому що сьогодні потреба в молоці досить висока, і ми знаємо, що наскільки в якісному молоці сьогодні потреба, і ринок потребує цього. Бо ми на сьогоднішній день бачимо в магазинах, скільки неякісної продукції, використання різних трансжирів і тому подібне. Тому якість – саме основне для споживача і для кожної людини. І на завершення нашої розмови. Пане Василю, бачите ризик у таких нововведеннях? Може скоротитися виробництво молока на Тернопільщині? Ні, я не бачу ніякого. Тому що ми зараз єдині, які проаналізували 8 років, то сільськогосподарські підприємства подвоїли виробництво молока. Якщо вони продавали 35 тисяч тонн молока у 2011 році, то на сьогоднішній день 73 тисячі тонн молока. Збільшення виробництва сільськогосподарськими підприємствами, і це буде також завдяки активізації державної підтримки, будівництва і реконструкції комплексів, молочних комплексів, це на цю виділяється сума 2,5 мільярда гривень. Тобто буде активно розвиватися і цей напрямок підтримки розвитку промислового виробництва молока. Я дякую вам за роз'яснення. І нагадаю, що ми сьогодні спілкувалися із заступником директора департаменту агропромислового розвитку облдержадміністрації Василем Кічиком і начальником управління безпечності харчових продуктів та ветеринарної медицини Головного управління Держпродспоживслужби в області Олександром Дністряном. До зустрічі в ефірі. Дивіться наш кожного дня о цій же порі.